Щодня мільйони осіб беруть до рук цей інструмент і навіть не замислюються про те, звідки він узявся. Хрестова викрутка. Вона є в кожному будинку, у кожній майстерні, у кожному наборі інструментів. Але хто такий Філіпс і чому його ім'я пов'язане з цим гвинтом? І чи це той самий Філіпс? Щоб зрозуміти, чому гвинт Філіпса змінив світ, потрібно спочатку зрозуміти, яку проблему він розв'язав. До його появи стандартом був шліцевий гвинт, той, що з однією прямою лопаткою. Здавалося б, що тут складного. Проте на практиці це був справжній кошмар для промислового виробництва. Викрутка постійно зісковзувала з прорізу. Щоб закрутити гвинт рівно і з відповідним зусиллям, робітник мусив тримати інструмент під ідеальним кутом і постійно контролювати тиск. На конвеєрі, де людина закручує тисячі гвинтів на зміну, це означало втому, помилки, подряпини на деталях і постійний брак. Автомобільна і авіаційна промисловість стрімко зростала, темпи виробництва збільшувалися, і старий шліцевий гвинт просто не встигав за прогресом. Генрі Френк Філіпс був бізнесменом із Орегону, не інженером, не винахідником у звичному розумінні, а саме бізнесменом. І саме це, як виявилося, мало вирішальне значення. У 30-ті роки 20-го сторіччя він натрапив на патент, який належав іншому чоловікові – Джону Томпсону. Томпсон створив гвинт з хрестоподібним шліцом іще раніше та не зміг зацікавити виробників. Його ідею відхилили. Компанії вважали, що виробництво такого гвинта надто складне і дороге, і не вбачали в ньому комерційного потенціалу. Патент лежав і майже всі про нього забули. Філіпс помітив те, чого не помітила решта. Він викупив права на винахід, доопрацював конструкцію і почав системно просувати її до великих компаній. Ключова зміна, яку він додав, стосувалася самої форми хреста. Кути були спроєктовані таким чином, що викрутка за певного рівня крутного моменту сама виходила з гнізда. То був так званий самовихід. Сьогодні це вважають і недоліком, але тоді це було навмисне рішення. На конвеєрі це запобігало перетягуванню гвинтів і захищало деталі від пошкодження. Робітник міг закручувати гвинт швидко, без зупинки і без постійного контролю. І коли досягав відповідного зусилля, то викрутка просто виходила сама. На той час це було ідеальне рішення для масового виробництва. Першим великим партнером стала компанія American Screw Company. Її керівництво погодилося налагодити виробництво нового гвинта, і це було критично важливо. Без великого виробника, який би дав інерцію новим гвинтам, уся ідея залишилася б на папері. Та справжній прорив стався, коли Філіпс упевнив General Motors використати його гвинти на своєму виробництві. Це означало справжню революцію для всіх учасників. General Motors на тоді була одним із найбільших виробників на світі, тож коли на її конвеєрах стали масово використовувати гвинти Філіпса, то решта автомобільної галузі почала дивитися в той самий бік. За кілька років хрестовий гвинт став стандартом американського автомобілебудування. А потім настала Друга світова війна, і все змінилося остаточно. Американська військова промисловість перейшла на гвинти Філіпса повністю. Літаки, кораблі, зброя, техніка скрізь використовували той самий стандарт. Це було логічно. На заводах, де працювали тисячі осіб у 3 зміни, де темпи виробництва були критично важливими, гвинт Філіпса давав реальну перевагу. Зменшення часу на збірку, менше помилок, менше зіпсованих деталей. Коли США постачали техніку союзникам по всьому світові, то разом із нею поширювався і стандарт. Після війни він уже панував скрізь – у Європі, в Азії, в Латинській Америці. Тепер про той самий кем-аут або самовихід, про який ми згадували. Сьогодні це основна претензія до гвинтів Філіпса. Чимало люду знає це відчуття. Тиснеш, крутиш і викрутка зненацька вислизає з гнізда. Деруться пальці, псується гвинт. Але важливо розуміти контекст. Коли Філіпс проєктував цю систему, то вона розв'язувала конкретне завдання конкретної епохи – масове конвеєрне виробництво без електронного контролю крутного моменту. За тих умов самовихід був перевагою, а не недоліком. Недоліком він став уже згодом, коли з'явилися електричні прилади для закручування і акумуляторні дрилі з регулюванням зусилля. Інструмент змінився, а гвинт залишився старим. І тоді недолік став очевидним. Саме тому сьогодні існують досконаліші стандарти, як от Potsy Drive або Torx, які краще тримають викрутку у гнізді. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані.
проте Філіпс нікуди не зник. Сам Генрі Філіпс дожив до того, щоб побачити своє ім'я на мільярдах гвинтів по всьому світові. Та фінансово він не став мільярдером завдяки цьому винаходові. Більшість патентних прав перейшла до виробників, а сам Філіпс отримав лише ліцензійні відрахування до закінчення строку патенту. Після закінчення патентного захисту будь-хто міг виробляти гвинти за його стандартом, і всі скористалися цим. Ім'я залишилося, гроші не всі. Як ви вже зрозуміли, цей Філіпс не той Філіпс, усім відома компанія Філіпс нідерландська, яку заснували 1891 року Жерар Філіпс і його батько у місті Айндговен. Починали від виробництва лампочок, потім електроніки, побутової техніки тощо. Прізвище засновників треба писати з однією «Л» – Філіпс. Але спадщина американського Філіпса – це не патент і не гроші. Це ідея про те, що правильний стандарт може змінити цілу галузь. Він не просто продав гвинт, а упевнив найбільших виробників світу змінити свої конвеєри, перенавчити робітників і погодитися на новий стандарт. Це набагато складніше, ніж вигадати щось нове. Технічна історія сповнена геніальних винаходів, про які ніхто не знає, бо їхні автори не змогли схилити світу до користування ними. Філіпс зміг. Наступного разу, коли ви візьмете до рук хрестову викрутку, то знайте, за цим простим інструментом стоять бізнесмени з Орегону, забутий патент іншого винахідника, конвеєри General Motors, сотні тисяч літаків Другої світової і рішення, яке виявилося таким удалим, що його використовують і досі, попри всі його недоліки. Ось що таке правильна ідея у правильний час.